Класичну побутову комедію презентували у Павлоградському драматичному театрі. Вистава відображає життя Катеринославщини наприкінці 19 століття. Її написала містянка Тетяна Сулима у далекому 1888 році. Поставити виставу «Дідчиха» вирішили не випадково. Її присвятили 235-річній річниці заснування міста. Прем'єра Павлоградського театру зібрала аншлаг. Вона бере участь у престижному фестивалі «Січеславна» на найвищу нагороду Придніпров'я. Кожного року у конкурсі беруть участь сотні артистів Дніпропетровської та Запорізької областей. Підсумки конкурсу оголосять вже наприкінці березня.